Ну що, друзі, почнемо новий сюжет із, так би мовить, думок в голос. І перша думка полягає в тому, що вартість м'яса у формі в путінській Росії, здається, впала до історичного мінімума. Ось згадайте, як свого часу затонув підводний човен «Курськ». О чрезвычайном происшествии в Баренцевом море. При проведении учений Северного флота в установленное время вышла на связь многоцелевая атомная подводная лодка «Курск». По предварительным данным, на корабле произошли неполадки, в результате которых подводная лодка была вынуждена лечь на грунт. Тоді там загинуло 115 моряків, и це була трагедія всеросійського масштабу. Про «Курск» говорили дорослі і діти, багаті і бідні, всі говорили. Горе пришло. Но жизнь продолжается. Растите детей, растите сыновей. А меня простите за то, что не уберег ваших мужиков. А на телебаченні то взагалі була топ-тема щонайменше місяць. Там і розслідування проводили. Основної версії случившейся трагедії сьогодні називають столкновение з чужою підводною лодкою. Найбільша вероятність – це внешній динамічний удар. Поки ми все-таки склоняємося к этой версії. Путін до родичів загиблих в гості їздив. Із аеропорту Путін сразу поїхав в Ідяєво. Здесь, на Заречной улице, жили члены экипажа «Курска». Первый, с кем встретился президент, Ирина Лячина, жена капитана погибшей подводной лодки. І тоді росіяни були впевнені, що зроблять усе задля того, щоб подібне не повторювалося в майбутньому. Але проходить не так багато років, і цар втягує країну в безглузду війну. А під Новий рік у 2023 році трапляється історія, яка б раніше викликала в росіян неабияку істерику. В смысле, зараз не потушить, а ну так... Вот это взрыв. Украинские воздушные силы ночью нанесли авиаудар по российскому десантному кораблю «Новочеркасск» в порту Феодосії в аннексированном Криму. В окупованій Феодосії просто на очах усього світу підбивають великий десантний корабель Чорноморського флоту. Після детонації боєкомплекта від БДК «Новочеркасськ» не лишається взагалі нічого. А екіпажу 70 людей розщепили буквально на атоми. 77 моряков были на борту большого десантного корабля «Новочеркасск», который взорвался в порту Феодосии. Взрывы на десантном корабле «Новочеркасск» были такой силы, что обломки судна разлетелись по всей Феодосии. Огромные куски обшивки находят в разных районах города за несколько километров от порта. И после Феодосии мы, если честно, ожидали, что будет какая-то жалоба. Что Путин вылезет с кислой миной, пообещает разобраться. Або Медведєв напише грізний пост, буде погрожувати ядеркою, але насправді не було нічого. Нічого. У Соловйова новина місяця умістилась в кілька речень. Да, нанесен удар по Феодосії, вражеська атака, території порту оцеплена. Ожидаємо, да, ожидаємо. Давно не били. Тобто більше 70 мертвих моряків за один ранок для Росії тепер взагалі це не проблема. Вартість гарматного м'яса впала як ніколи. Та й кому ті моряки цікаві, коли є голий Кіркоров? В один из клубов, совсем не в центре Москвы, но, видимо, там аренда недорогая, бывшая маникюрша собрала на шабаш всех своих единотельцев. Здесь ни мораль, ни нравственность, ни законодательство не соблюдалось. Мерзкая история. Во всех смыслах этого слова. Вот эти кадры, вот Киркоров, который там плачет и извиняется. А мы не верим никому. Не верим, потому что эти мрази делают все, за что они сейчас просят прощения всю свою жизнь. І просто уявіть, друзі, що відчувають в цей момент родичі команди Новочеркаська. Вони ж були впевнені, що їхніх дітей та чоловіків вся Росія буде оплакувати. А в реальності народу дупа пенсіонерки Лоліти цікавіша. Звезды. Звезды позора и стыда нашей страны. Идет война, идет день чекиста. Они это называют творчеством. И что они взрослые люди, объясняет нам Собчак. И они что хотят своими жопами, то делают. Кол себе осиновый в жопы загоните, твари конченые. Сатанинское, мерзкое, гадкое отродье. А так, своих не кидаем, чи як там вони кажуть.
І от рано чи пізно з таким ставленням до людей у них розпочнуться проблеми. Ну а поки що можна вдавати, що нічого особливого не сталося, і різно трясти кулачку. Ми, наприклад, довго сміялись, читаючи прогнози російської елітки на 2024-й. Специальная военная операция на Украине может закончиться летом 2024 года. Такое мнение высказал глава Чечни Рамзан Кадыров. О, всім зрозуміло. Ще півроку і перемога буде. І це голопом не якийсь ноунейм, а головний вівцелюб країни обіцяє. І ти читаєш все це і думаєш. От раніше на Кавказі було прийнято, що чоловіки завжди відповідають за слова. А тепер серед медійних кадирівців виключно балаболи. То Додіка птіть, тікаючи з позицій котли, обіцяє. Неужели Балаклея – столиця Росії, що стільки розговорів? Спеціально була дана можливість противнику витащити сюди всі свої ресурси і, в принципі, он это сделал, как мы и полагали. В ближайшие дни эта мышеловка захлопнется. Этот большой котел, я надеюсь, уже конкретно добьет уже всю эту эпопею до логического конца доведет. То Рамзан із ротовими перемогами ганьбиться, адже він рівно рік тому такі ж прогнози на 23-й давав. До конца 2023 года все поставленные задачи в рамках специальной военной операции на Украине будут выполнены. Такое мнение высказал глава Чечни Рамзан Кадыров. А теперь вдає, что ничего подобного не было. И таких прикладов сотни. Ми, приміром, довго сміялись, читаючи новорічний текст Медведєва. Там вже не просто наслідки алкоголізму, як не крути, там Додіка реально примусово лікувати треба. Одесса, Днепропетровск, Харьков, Николаев, Киев – русские города, как и многие другие, временно оккупированные. Все они пока еще маркированы желто-голубым на бумажных картах и в электронных планшетах. Ну не буде адекватна людина людям Київ, Харків чи Одесу обіцять, коли його армія в селах Донецької області вже 2 роки ледь просувається. І це ми ще не говоримо про те, що за його словами війна давно мала б закінчитись судним днем для України. Для них всіх там одномоментно наступить судний день. Але в реальності лише за 2023 рік українська армія Росії і штаб флоту на нуль помножила. Так, почалось. Взрыви. І ППО пачками повибивала. Під Євпаторією був уничтожен російський комплекс противовоздушної оборони «Тріумф». Красним обозначена зона пораження систем. А про знищені військові кораблі в Криму, починаючи із Севастополя і закінчуючи вже згаданою Феодосією. ВСУ ударили по російському десантному кораблю «Новочеркасск». Обломки судна розлетілись по всій Феодосії. Можна розповідати до завтра. То що там, Тімон, де обіцяний судний день? Судний день. Очень швидкий і тяжелий. Втерся, чорт рогатий, чи, цитуючи Соловйова, бонусну гру впіймав. Нам можна срать на голову, а ми будемо говорити, що це, дерьмо? Призова ігра, тинц. І ще раз, друзі, що важливо, Медведєв – це ж не якийсь ряжений клоун з умовного РЕН-ТВ чи НТВ, чия робота полягає в тому, щоб за 100 рублів різною хінією під виглядом пророцтв впарювати. Бандеровский режим должен быть разгромлен. Иван Дмитриевич констатирует, Зеленский не досидит в кресле президента до конца срока. Он сам откажется от президентства. Медведев, на секундочку, колишній президент ядерної країни, а потім тривалий час голова уряду. Але різниці між текстами Дімона та умовного сусіда-племінника Баби Ванги по суті ж нема. В 23-му году многие из правителей Европы будут свергнуты. Начнется развал Евросоюза, начнется развал НАТО, будет снята часть санкций с нас, начнется восстановление Северного потока. Никакой большой войны не будет, никаких катаклизмов не будет. І бояри дивляться на це все і думають, ну якщо навіть Медведєв не соромиться ганьбитись, то їм-то чого? У результаті все російське телебачення перетворюється на суцільний театр абсурду. Ми вам зараз швидко покажемо, що обіцяли росіянам на попередній, 2023 рік. Уже слишком поздно. Україна проігрывала, проігрывает і буде проігрывать эту войну.
Вже програла Україна війну, що кому не зрозуміло. А Зеленський, якщо ви не знали, мав капітуляцію ще восени 23-го року підписати. Все, тушите світ, вечеринка окончена. К сожалению, для України эта война закончится. Эта война закончится где-то этим летом или ранней осенью и закончится решительным поражением Украины. Ну то що там, все здійснилось. Причому цей додік теж не випадкова людина, а суперзірка кремлівської пропаганди із паспортом США. До речі, рідкісне російське шоу обходиться без коментарів засудженого педофіла Скотта Рітера. Україна ніколи не буде членом НАТО. Ніколи. Ніколи. У неї нет шансів. Росія повинна закінчити цю війну виграшем, своєю победой. Что будет потом? Потом будет новая европейская безопасность. И сам Риттер, вочевидь, шокований, что можно настільки легко зароблять бабло. Його ж за байки про перемогу до вересня 2023 року ніхто і не думав карати. Фейкомета продовжують кликати у студії, і він як вішав локшину на вуха холопом, так і продовжує це робити. Росія ніколи не програє. Росія йде к рішительній победі. В конце концов, українці здадуться. Вони можуть попитатися там щось контратакувати, але у них нічого не вийде. І ми їм нічим не поможемо. Я говорив раніше і повторюсь знову. Війна закінчиться до кінця літа. Тобто вдумайтесь у це, друзі, з федерального бюджету платять гроші злочинцю із США, щоб останній розповідав росіянам щось приємне. Україні кінець. Вот вам моє нове предсказання. Та ви б краще ці гроші не на гонорари пройти світам, а на лікування російських дітей відправили. Адже не фейкомітів гроші у Кремля є, а от на лікування дітей сіманяни з халопів по 100 рублів збирає. У мальчика из этого поста остался один день, чтобы найти 2 миллиона 200 тысяч рублей на трансплантацию костного мозга. Деньги нужно внести до среды. Пожалуйста, помогите ребенку выжить. Але це так, щоб всі розуміли пріоритети. А ми все ж таки до пророцтв повернемось. І для початку хотілося б, щоб ви згадали свій новорічний стіл. Згадали? А тепер вау-сенсація. Виходячи з обіцянок російських експертів, у 23-му році в Україні мав початись голод. Тобто не могло у вас бути святкового столу. Вопше. Воєнкор Руденко. Україну в 2023 году ждет голод. А глибинний народу Росії слухав і вірив. Та що там, більшість ще й відверто раділи, мовляв, ой, хай знають хохли, як з Росією воювати. Причому вражає в цій історії не стільки недолугість пропагандистів, як відсутність пам'яті ура-патріотів. Адже йой, голод в Україні федеральні канали обіцяють холопам тупо щороку. Якщо б це були не маріонетки, вони б задумались о чому. Економіка України розрушена. Разрушена інфраструктура. Сейчас не будет никакой посевной. Осенью в Україні вот буде посівна. Для них буде посівна. В Україні буде посівна, буде з голов наших. Українців предупредили о надвигающемся голоді. Хуже, чем в Африці. Україні предрекли ужасний голод. Але час іде, старі обіцянки замінюють новими, а ніхто із глядачів, здається, не помічає, як легко їх обманюють. І безкарність реально розв'язує руки фейкомотам. Ми сміялись до сліз, коли переглядали програми із прогнозами на 23-й рік. Адже якщо ви не знали, то минулого року Росія мала і хребет фашизму зламати. Именно в этом году нам выпало повторить то, что сделали наши предки с фашистской Германией и всем ее гитлеровским Евросоюзом ровно 80 лет назад. И рубль на рівень світових валют вивести. Рубль станет очень серьезной мировой финансовой валютой на уровне вот, мировых финансов. И наша власть, наша финансовая структура, наша экономика будет укрепляться. Купуйте рублі, купуйте рублі, волали пропагандисты из кожної праски. И вот дуже хочется уточнить, ну то что, отримали прибуток? Просто нам здається, що замість обіцяного зміцнення рубль обвалився до 100 рублів за долар. Тоді навіть в Соловйова істерика розпочалась. Какого хрену курс так скаче, що над нами вся заграниця тепер сміється? Що самая слабая, одна з трьох самых слабых валют у нас рубль. Благодаря геніальній політиці Центробанка, який даже презирает народ, щоб хоч слово йому сказати о чому-то. І ось коли ми згадуємо всіх цих горе-віщунів, то набагато легше дивитися вже російські прогнози на 2024 рік. А вони у пропагандистів та чиновників вийшли традиційно неадекватними. Зеленський робить заявлення, що без допомоги Заходу, академіків Заходу, ВСУ будуть відступати. Вони і з допомогою Заходу будуть відступати. З Божою допомогою. Росія залишиться єдиним, як вони говорять, сейф-хейвен, да?
безопасной гаванью для всех людей на Земле, сохранивших свою человеческую нормальность. Приоритетная задача на 23-й год – продолжить проведение специальной военной операции до полного выполнения задач. І хоча прийнято говорити, що мріють нешкідливо, нам здається, що така тактика працює лише на коротких дистанціях. А згодом завищені очікування від війни зіграють із Путіним та його боярами злий жарт, коли народ чекає, а армія ж не може. І ось тоді, можливо, і до чиновників, і до пропагандистів з'являться незручні питання. І особисто ми дуже прагнемо реалізації цього сценарію у новому 2024 році. Вчиться жити в реальному світі, а не бігати в рожевих окулярах. І, можливо, саме тоді багато що зміниться. Не тільки в Росії, і у сусідів.